Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Відстань подовжать, кількість тролейбусів і водіїв збільшать. 12-й тролейбус з вересня рухатиметься за новим маршрутом. Затримали понад 650 браконьєрів та вилучили в них майже 1800 кілограмів риби та раків. На Дніпропетровщині підсумували результати операції «Нерест». Старі каналізаційні труби вирізають, нові монтують. Цьогоріч у Кам'янському планують відремонтувати 70% проблемних підвалів. Нове життя спортивній легенді. У Кривому Розі у розпалі реконструкція стадіону «Металург». І тепер про це та інше більш детально. 6 кілометрів комунікацій та оновлення тягових підстанцій. У Дніпрі будують нову контактну мережу для подовження тролейбусної лінії до житлового масиву «Перемога-6». Рух пройде проспектом Героїв від бульвару Слави до провулку Добровольців і далі у зворотному напрямку до вулиці Космічної. Таким чином житломасив «Перемога» повністю охоплять тролейбусним сполученням. Коли планують завершити роботи, знають журналісти «Відкритого». Пан Микола давно мешкає на житловому масиві «Перемога-6». Каже, із громадського транспорту тут курсують лише маршрутки. Тому в години пік на кінцевих зупинках автобусів вишикуються довжелезні черги. Тож тролейбусів справді не вистачає. Маршрутки повні, кондиціонерів ні, їздити невозможно. Все-таки шостий тролейбус пустили, там кондиціонер є. Ну а чого б нам так? В міськраді кажуть, в цьому мікрорайоні мешкає 30 тисяч дніпрян. Щоб зробити їх життя більш зручним і комфортним, вирішили продовжити маршрут 12-го тролейбуса до 6-го масиву. Він рухатиметься по проспекту Героїв від бульвару Слави до провулку Добровольців. Зараз електротранспортники створюють відповідну інфраструктуру. Будують контактну мережу, прокладають підземні кабелі, встановлюють нові опори. Согласно проєкту, ми повинні смонтировать более 6 километров контактной сети, порядка 200 опор, 7,5 километров подземной кабельной линии для питания контактной сети, вот. Обустроїть 11 карманів. Роботи на об'єкті стартували наприкінці травня. В профільному департаменті міськради кажуть, запуск подовженого маршруту дозволить охопити тролейбусним сполученням увесь житловий масив «Перемога-6». На маршруті планують збільшити кількість тролейбусів та водіїв, що дозволить скоротити інтервал руху до 10-15 хвилин. А працюватиме 12-й тролейбус із 6-ї до 22-ї години. Ми знаходимося на конечной остановки, так называемые, в разворотном круге. Здесь также будет устроена диспетчерская станция. В рамках этого проекта также были реконструированы две тяговые подстанции. Это 17-я и 19-я. Находятся они на жилмассиве Победа-5, Победа-4. Для того, чтобы возможность была пропитати цей кусочок лінії. Кошторис проєкту – 46 мільйонів гривень. Завершити роботи і запустити 12-й тролейбус за подовженим маршрутом планують до Дня міста. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 11 тисяч першачків цьогоріч сядуть за парти шкіл Дніпра. Про навчання онлайн поки що не йдеться. У департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради сподіваються, у новому навчальному році вдасться уникнути дистанційки. Як зараховують майбутніх першокласників і чи можна ще встигнути потрапити до їхніх лав? Галина Ізмалова розкаже. 6-річна Домініка дуже хоче у перший клас. Тому що якщо я піду зараз, то я буду перевозком. Матір Домініки заздалегідь віднесла до 12-ї гімназії Дніпра документи. І дівчинку вже зарахували до першого класу. Вона мала пріоритет, бо її старші брати ходять до цього навчального закладу. Заява свідоцтво про народження і медична довідка. І ми просто приємно поступили до школи. Яна Миронова вчителює у 12-й гімназії. Цьогоріч і її син піде до першого класу. Його сюди теж зарахували першочергово, бо він – дитина співробітниці закладу. Це дуже зручно, коли дитина ще маленька, вона поруч, і мені трохи спокійно, мабуть, і їй буде, я вважаю, що зручно.
Окрім тих, чиї брати та сестри вже навчаються в бажаній школі, та дітей учителів, до перших класів найперше беруть дітлахів, котрі живуть на території, закріплені за школою. Документи почали приймати ще у квітні. 12-та гімназія Дніпра вже набрала 90 майбутніх першачків, 3 перші класи. Директорка закладу Рита Руда каже, уже під зав'язку. Якщо є вільні місця, ми оголошуємо це на сайті та на стенді закладу і розробляємо порядок прийому дітей за жеребкуванням. Вільних місць в нас немає, тому всі задоволені, всі прийняті і жеребкування не було. Загалом у Дніпрі у новому навчальному році за парти сядуть приблизно 10 800 першокласників. Всього 154 заклади, да? 6 ліцеїв, 2 гімназії і 19 закладів, які в майбутньому стануть ліцеями, вони згідно законодавства вже не можуть в цьому році приймати ці заклади. Тобто всього 27 закладів, які не приймають першачків. Всі інші заклади працюють і набирають перші класи. Якщо у школі, де хотілося б навчатися, немає вільних місць, то дитину мають зарахувати до закладу за місцем проживання. Чи у найближчу школу, куди можна втиснутися. За словами представниці гумдепартаменту міськради Людмили Кошман, нести документи можна до 1 вересня або подавати онлайн. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині стартувала вступна кампанія. Заклади професійно-технічної освіти зараховуватимуть абітурієнтів за результатами співбесід, вступних випробувань та середнім балом шкільного свідоцтва. Термінів вступу немає. Кожний заклад встановлює їх самостійно. Але зарахувати нових студентів мають до 1 вересня. Щодо вступу до вишів, то створювати електронні кабінети можна з 1 липня, але подати заяву тільки з 14-го. Для абітурієнтів, які вступають на основі ЗНО, творчих конкурсів та співбесід, термін подання заяви досить короткий – всього 2 дні – до 16 липня. У 2021 році вступники можуть подати лише 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення і 30 заяв на контрактну форму навчання. Якщо у минулому році це було 7 заяв і не було обмежено заяв на контрактну форму навчання, то цього року вона також обмежена. У 2021 році приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2018, 2019, 2020 та 2021 років. ЗНО для магістрів. Сьогодні бакалаври складали єдиний іспит з іноземної мови. Він необхідний для вступу на освітні магістерські програми. Цьогоріч на єдиний екзамен зареєструвалися понад 7200 бакалаврів Дніпропетровщини. Це майже в півтора рази більше, ніж торік. Все через те, що у 2021-му збільшилася кількість спеціальностей, які потребують єдиного вступного іспиту до магістратури. Загалом цьогоріч його мають скласти 116 тисяч бакалаврів. Ярмарок професій у новому форматі. У Дніпрі 3 липня відбудеться Дніпро Education City. На фесті майбутні студенти зможуть поспілкуватися з ректорами та викладачами 15 вишів Дніпра і Кам'янського. Зараз в університетах готують для абітурієнтів презентації, аби показати все, що можуть запропонувати молоді. На майданчику організують майстер-класи, можна буде поспілкуватися із викладачами. Ярмарок поблизу головного входу до парку Шевченка з 10 до 17. Вхід вільний. Хочемо зробити великий захід, підтверджуючи, що освіта Дніпра, зокрема вища освіта у Дніпрі, це можливо. Освіта, вища освіта в Дніпрі – це престижно, от як би не казали, бо заклади вищої освіти мають величезні надбання, мають висококваліфіковані педагогічні кадри, мають славетну історію, мають інноваційні підходи. Всі стараються представити новітні досягнення і в IT-технологіях, і в екологічних напрямках, і в економічних напрямках, і машинобудуванні, і літакобудуванні, ракетобудуванні. Дуже цікаво буде подивитися, чим ми сьогодні багаті. За
отримали майже 650 браконьєрів та вилучили в них майже 1800 кілограмів риби та раків. Це результати операції «Нерест» на Дніпропетровщині. Випустити всю здобич незаконних рибалок у водойми не вдалося. Порушники завдали державі збитків на понад 160 тисяч гривень. Їх оштрафували на майже 35 тисяч гривень. Водночас, говорять в управлінні Державної рибної агенції, у 2021 році кількість порушень порівняно з 2020-м зменшилась на 90%. Нагадаємо, заборона на промислове рибальство тривала на Дніпропетровщині з 1 квітня по 28 червня. За дотриманням закону слідкували представники поліції та інспектори Дніпропетровського рибоохоронного патруля. В інший день було викрито всього по області 1025 порушень, складено 654 протоколи, з них по 85,4 практично 200 протоколів. Це грубе порушення за вилов, забороненим знаряддя лову. На ринках було проведено рейди, вилучено складено протоколів 35, а також вилучено почти 280 кілограм риби. Це на ринках, де на період нересту. Замість нагляду за дотриманням законів, сам їх порушував. У Дніпрі СБУ затримала посадовця пенітенціарної установи. Він систематично вимагав хабарів родичів ув'язнених за додаткові зручності для засуджених і продавав в'язням наркотики та психотропні речовини. Наразі тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють інших осіб, зокрема з числа діючих співробітників пенітенціарної установи, які, ймовірно, причетні до злочинних дій. Під час проведення 12 санкціонованих обшуків за місцями проживання у робочому кабінеті та автомобілях фігуранта справи правоохоронці вилучили 5 тисяч доларів США та 100 тисяч гривень, банківські картки та мобільні телефони, згортки наркотичних речовин, підготовлених до збуту. Наразі посадовця установи затримано в порядку статті 208 КПК України. В рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру. Відкритому небу зелене світло. Рада ЄС дала згоду на договір про спільний авіаційний простір з Україною. Це дозволить наблизити українських авіаперевізників до європейських, зняти монополію на окремі маршрути та полегшити відкриття нових. Також угода сприятиме швидшому відновленню ринку авіаперевезень та розвитку внутрішніх авіанапрямків. Водночас Україна зобов'язується дотримуватися авіаційних стандартів ЄС. Зокрема, уряд має привести у відповідність до європейських стандартів українських законодавство. А ще це позитивно позначиться на захисті прав українських споживачів. Вони матимуть такі ж гарантії, як і жителі ЄС. Це один із 5 безвізів, які ми плануємо підписати з ЄС в найближчі роки. Авіаційний безвіз у нас іде разом з промисловим безвізом, митним безвізом, цифровим безвізом та енергетичним безвізом. В уряду є чітка дорожня карта євроінтеграції, і ми планомірно її виконуємо не тільки для того, аби в один день вступити в ЄС, а й для внутрішніх перетворень нашої держави на краще. Саму угоду про спільний авіаційний простір з ЄС, сподіваюся, що ми зможемо фізично підписати вже цієї осені. На низькому старті в Україні відкривається ринок землі. Її можна буде продавати та купувати вже від завтра. Йдеться про сільськогосподарські приватні паї. Нині в Україні таких 33 мільйони гектарів. Комунальні та державні землі дозволяється лише здавати в оренду. Їх в Україні понад 5 мільйонів гектарів. Купувати на ділі можуть поки що лише українці, фізичні особи. І не більше 100 гектарів в одні руки. Та українці, кажуть фахівці, поки не поспішають продавати свої ділянки. Чекають зростання ціни. Прогнозується, що до 2024 року за гектар правитимуть 2 тисячі доларів, а після відкриття ринку для юросіб – 5-10 тисяч зелених. Переважна більшість тих, хто хотів би придбати, вони бачать там ціну приблизно десь 500 доларів за гектар. Але за таку ціну бажаючих продати приблизно 0,3% землевласників. І, відповідно, переважна більшість, десь там відсотків 60, бачать справедливу ціну вище, ніж 6 тисяч доларів за гектар. Але за таку ціну майже ніхто не хоче купувати.
Чисті та сухі підвали. У Кам'янському взялися за капітальний ремонт систем каналізації у житлових будинках. Комунальники з'ясували, в яких багатоповерхівках найбільш аварійні комунікації, і розпочали з них. Старі труби демонтують і замінюють на нові та сучасні. Зараз ремонтники працюють на вулиці Івана Франка. Труби проривало, підвал підтоплювало. І через це на перших поверхах будинку постійно стояв сморід, а зі стін не сходила пліснява, розповідає мешканка 16-го будинку по вулиці Івана Франка у Кам'янському. І поки в місті не з'явилося нове комунальне підприємство, що обслуговує житло, місцевим було не переливки. Це довго, поки визовеш, господи, куди ми тільки не обращались, куди ми не це саме. Це дуже довго діло було. А зараз молодці, я ж нічого не можу сказати. За три роки мешканці 73 рази зверталися до комунальників за допомогою. Врешті 16-й будинок на Івана Франка вирішили відремонтувати капітально. При ремонті обнаружилось, звісно, що все це время, всі ці роки ремонт проводився аби як, збирались системи на кирпичах, ніяк це не розкріплялось, просто вставляли труби одна в одну і прочищалися. І при наступному засорі вони тут же розвалювались, приходили в неугодність. Тому така періодичність. Зараз ремонт йде капітальний, заміняється повністю вся ця траса, каналізація розкріпляється по-современному, шпильками, так сказати, по євростандартам. Трубу ставимо трьохслойну, динамічну, производство Чехії. Производитель гарантує 50 років служби цієї труби. Эта труба уже собирается на резиновых уплотнителях, не будет протекания, и труба будет собрана герметично и надежно закреплена. Капремонт системи каналізації завершують. Нові труби фахівці монтують під стелею. Все за сучасними нормами. І так реконструюють підвали у більшості проблемних будинків Кам'янського. Це вже 9-й дом по счету, який ми виконуємо роботи. До кінця року всі ті 50 домів, які заплановані на цей рік, і які в даний момент найбільше нуждаються в виконанні цих робіт, будуть виконані. Загалом майже 80 будинків Кам'янського потребують капітального ремонту каналізаційних труб. 70% проблемних підвалів відремонтують. Тут вже цьогоріч. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Гарантія 30 років. У Дніпрі продовжують капремонт систем холодного водопостачання. Нещодавно ремонтники оновили комунікації в одному із житлових будинків на житломасиві «Тополя-2». Там трубопроводи капітально не ремонтували 30 років, відколи заселили багатоповерхівку. Через це в підвалі постійно стояла вода, а аварії були регулярними. На сьогодні мережі холодного водопостачання загалом модернізували в 30 будинках. А торік ремонти провели майже у 200 багатоповерхівок. Выполнялись ремонтные работы по замене системы холодного водоснабжения, системы отопления и системы водоотведения. Труба вся полипропиленовая, так как она не подвергается коррозии, довольно-таки проста в обслуживании и проста в монтаже. На данный момент по всему городу в домах заменено более 60% этих коммуникаций, которые не менялись там 10-десятки лет. Сейчас аварийная служба заходит в подвал, в дом, приступает к работам. Не так, как раньше делали, ремонтировали отдельные участки. Одужало в семеро більше, аніж захворіло. На Дніпропетровщині за минулу добу подолали коронавірусну хворобу 77 мешканців області, в той час як захворіли – 11. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед тих, хто отримав негативний тест на корону, переважають мешканці Нікополя, Кам'янського, Дніпра та Покрова. А в Україні за добу загалом понад 600 нових інфікованих – в антилідерах Донецька, Харківська, Луганська, Львівська області та столиця. Кіпр спрощує в'їзд. З 1 липня вакциновані українці зможуть в'їхати на острів без обов'язкового ПЛР-тесту на коронавірус і без дотримання самоізоляції чи карантину. Однак, за інформацією посольства Кіпру в Україні, для цього є низка умов. Зокрема, в туриста має бути сертифікат про щеплення, виданий в Україні, а імунізацію мали провести однією з вакцин, затверджених Європейським агентством з лікарських засобів. У переліку Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, Moderna, Janssen, Sputnik V або Sinopharm. Такі ж вимоги діють і для іноземців, які прибувають на Кіпр з України. В той час мандрівки до Європи для більшості українців найближчим часом будуть недоступними. Євросоюз не визнав індійську вакцину Covishield та китайську CoronaVac. Попри те, що українські сертифікати про вакцинацію будуть вже цього тижня, вони не дадуть громадянам можливість вільно подорожувати єврозоною. Однак гендиректор Інституту сироватки Індії намагається допомогтися визнання свого препарату Covishield вакциною високого рівня.
Мультик «Який приборкує чудовиськ». У Дніпрі створили анімаційний фільм, який допоможе дітям долати страхи. Також він має переключити увагу малечі від агресивного контенту в інтернеті. Як зародилася ідея та хто працював над створенням мультику, розкаже наша Дар'я Пшенична. Ось так починається мультфільм, основний меседж якого – убезпечити дітлахів від страхів. Саме з ними стикнувся 6-річний син Олександри. Після перегляду жахів в інтернеті до хлопчика почали навідуватися нічні кошмари. Інтернет їм підбрасує інформацію, саме просматриваємо, а вона устрашаючого характеру, дійсно. Лично я смотрела з дітьми, і мене напугав навіть мультики елементарні, ті з елементами страху. Аби виправити ситуацію, Олександра звернулася по допомогу до психолога. Тоді й народилася ідея мультику. Ми вирішили створити такий продукт, який би змог їм допомогти справитися зі страхом самостійно. Коли дитина сам дивиться на цей персонаж, повторює за ним і учиться как бы принять страх и дальше его как бы проработать. У житті Родіона настав довгоочікуваний момент. Вся сім'я переїхала до нового будинку. Кожен брав участь у його будівництві. Родіон – головний герой мультфільму «Приборкання чудовиськ». На власному прикладі показує, як боротися зі страхами. Вигадала сюжет психологиня Світлана Атагульян, яка вже більш ніж 5 років складає психологічні казки для дітей. Я постаралась внести сюди, щоб діти могли осознавати, як проживається страх на фізичному рівні. Тобто ледяніють стопи, да, учащається серцебієння, щоки горять. На ментальному рівні, що мені робити, коли мені страшно? Мені треба біжати, мені треба замірити, або мені треба сопротивлятися, боротися. Вот это то, що проживають всі люди во время стресу. Написану історію оживила ілюстраторка Альона Ларіна. Каже, задумка припала до душі, тож створення мультику пройшло легко, хоча й тривало кілька тижнів. Коли я читала сценарій, у мене вже родилась якась цвітова палітра, яка б передавала добре перепади настроєння в течение всього мультика і добре між собою сочеталась. Також я знайшла референс, які теж вдохновили. Над мультяшним проєктом креативна команда працювала впродовж кількох місяців і незабаром вже зможе поділитися результатом в інтернеті. Однак, кажуть однодумці, так увійшли в кураж, що планують створити цілу серію психологічних мультиків. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Володимир Туркалець та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Прем'єрою про кохання завершується 94-й театральний сезон у «Драмі.ком». «Дружина на біс» або «Ідеальна жінка» – таку п'єсу підготував глядачам режисер Олександр Голубенко. У ній маленька сварка подружжя перейшла у велику проблему – у пошук ідеальної дружини. Куди ж заведуть ці пошуки, що станеться з подружжям і, головне, яка ця ідеальна дружина? Відповіді на ці запитання 4 та 5 липня о 18-й на великій сцені театру. Мы говорим об идеальной жене. Что такое идеальная жена в наше время? Никто не знает, но всегда все хотят иметь рядом мужчины свою идеальную жену. Вот мы и хотим поразмышлять на эту тему. Мы с разных сторон заходим, смотрим, как так или не так. Театр задает много вопросов, он не дает много ответов. А выводы уже, как говорится, делает сам зритель для себя. Мы говорим и с юмором, и с грустинкой, и с иронией, над чем-то мы над этим смеемся, и что-то мы пытаемся донести в самое сердце, но не учить, конечно, не учить, не воспитывать, а просто поговорить на эту тему. Нове життя спортивній легенді. У Кривому Розі в розпалі реконструкція стадіону «Металург». Арену облаштовують за стандартами УЄФА та ФІФА. Велике футбольне поле застелять натуральним газоном і скрапленнями штучної трави. Встановлять електронні табло і сучасне освітлення. Після модернізації на стадіоні тренуватимуться не лише футболісти, а й інші спортсмени. Зокрема, боксери та атлети. На якому етапі капремонт «Металургу»? Далі в сюжеті. Місцеві розповідають, колись «Металург» був домашнім стадіоном футбольних клубів «Кривбас» та «Гірник», і на ньому проходили легендарні матчі. Однак спортивній арені майже півстоліття, тому вона давно потребувала капітального ремонту. Оновлення розпочали навесні 2021-го, і роботи йдуть швидкими темпами. Я бачив, як його розламали, швидко дуже. Ну і строять без вихідних. Я думаю, взялись по-серйозному.
Підрядники кажуть, будують стадіон, що немає аналогів не лише на Дніпропетровщині, але й загалом в Україні. Тому на об'єкті і вдень, і вночі працюють майже 1,5 сотні будівельників та 15 одиниць спецтехніки. Зараз роботи на трибунах. Замість 3 старих і аварійних зводять нові. Ще одну реставрують. Зокрема, на західній трибуні вже повністю залили перекриття 1-го поверху і виконали монолітні роботи. На восточній трибуні продовжується залівка наклонних елементів перекриття. Ведеться підготовка к нижньому ярусу по ґрунтовому основанню. По северній і южним трибунам виповнена залівка стін і колон під перекриття першого етажа. Ведуться роботи внутрішні в поміщеннях восточної трибуни. Металург оновлюють за міжнародними стандартами. За проєктом у будівлі буде 4 поверхи. Там облаштують спортивні зали, роздягальні та тренерські. Велике футбольне поле застелять натуральним газоном і зроблять сучасне освітлення. Стадіон стане тренувальною базою не лише для футболістів, тому там також облаштують легкоатлетичні доріжки і зону для стрибків із жердиною. А у підтрибунних приміщеннях спортсмени зможуть займатися боксом, боротьбою, важкою атлетикою і фітнесом. Це стадіон, який буде оснащений за всіми стандартами ФІФА та УЄФА. Він зможе прийняти матчі як українського, так і мирового рівня. Хочу сказати, що він буде оснащений професійним натуральним газоном. Серцем арени буде таке дуже велике світове табло. Металург оновлюють за програмою «Велике будівництво». Реконструйований стадіон має стати ареною фіналу Кубку України з футболу у 2022 році. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину у мене все. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Сподіваємося, що перший місяць літа для вас пройшов вдало. Надихайтеся та надихайте.